коли той страх побороти. Я щиро дякую усім вам за те, що ми всі разом сьогодні тут, на незвичайному вечорі, вечорі пам'яті, мітингу реквіюму, де ми вшановуємо пам'ять героїв, героїв Небесної Сотні. Там ми побачили нескорених, тих, які готові були йти до кінця, тих, які вже тоді готувалися до протистоянь, і було якось смішно дивитися на наївних студентів, які обмотували ноги пустими 1,5-літровими бутилками, які брали держаки від лопат, відпрацьовували прийоми, як боронитися від беркуту. Але разом з тим, через 2 години, ми побачили іншу Україну. Святий Боже, святий, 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 святий